Тісний цех, продаж алкоголю та гучні тренування, на що скаржилися маріупольці на особистому прийомі міському голові. Через два дні після очистки в акваторії Маріуполя знову безліч небезпечного сміття. Чому рятувальники не рекомендують відпочивальникам стрибати з хвилерізів та пірсів? Понад 17 мільйонів гривень інвестувати у здоров'я дітей. Які роботи зараз ведуться у Маріупольському територіальному об'єднанні «Здоров'я дитини та жінки»? З гірки по трамплінах велосипедисти-екстремали влаштували у Приморському парку змагання з даунхілом. Вітаю в студії Валерія Семючихіна. Про ці та інші події вже готові розповісти наші кореспонденти. Збройна агресія з боку бойовиків так званої ДНР триває. За минулу добу противник понад 20 разів порушив тишу. Сепаратисти гатили з заборонених мінськими угодами мінометів 82-го та 120-го калібру. Під ворожі обстріли потрапили оборонці Лебединського, Гнутового та Лаківки, Павлополя, Водяного та Широкиного. Унаслідок бойових дій двоє наших захисників отримали поранення. З початком нової доби незаконні збройні формування продовжили вогневу активність. З гранатометів різних типів та іншого піхотного озброєння окупанти вели провокації по підрозділам об'єднаних сил в районі населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, а поблизу Павлополя ще й застосували озброєння БМП. Зазначимо, що внаслідок бойових дій від початку поточної доби втрат серед українських захисників немає. Забезпечити повний захист керівництво операції об'єднаних сил повідомило про результати навчання авіації на Приазов'ї. Нагадаємо, 21 липня жителі міста спостерігали військові літаки, вертольоти та запуск сигнальних ракет. За даними прес-центру ООС, чергова перевірка продемонструвала готовність вчасно реагувати на будь-яку загрозу. На Приморському напрямку метою зазначених заходів була перевірка готовності до адекватних дій у разі виявлення загроз з моря. Авіація виконала головні показники та відпрацювала по навчально-морських цілі. За точності вклалися на відміну. Затримання з автоматами нетверезий водій учинив декілька ДТП та покинув місце аварії. Зупинити правопорушника вдалося в Лівобережному районі на вулиці Таганроцькій. Сірий легковик рухався без номерних знаків. Поліції довелося блокувати автівку. 43-річний чоловік, який був за кермом, від визначення стану сп'яніння відмовився. На втікача склали протокол та евакуювали автівку на штрафмайданчик. На даного водія було складено протокол за водіння у нетверезому стані за статтею 130, також за вчинення ДТП, за те, що зник з місця ДТП, протокол те, що не зупинявся на законну вимогу поліцейського, та постанова те, що він керував транспортним засобом без номерних знаків. Через активну діяльність підприємців вони не знають спокою ані вдень, ані вночі, а постійна вібрація руйнує їх домівку. Мешканці 69-го будинку на вулиці Блажевича звернулися по допомогу до міського голови. Чи знайшли компроміс, розповість наша Олена Гнізділова. Не життя, а виживання. Мешканці 69-го будинку на вулиці Блажевича жаліються. Саме в таких умовах вони вже 6 років, відколи на першому поверсі відкрили м'ясопереробне виробництво. Обурені люди зверталися навіть до правоохоронців. Відкрите уголовне діло, і в Києві обратилися. І от тепер йдемо до Бойченка, узнаємо, що ж робити, як нам жити. Люди побросали квартири, повністю стоять без квартир, під цим немає. У нас можливості не дихати, не спати, не жити. Жителі стверджують, підприємці цілодобово вивозять та привозять м'ясо. У цеху працюють компресори та холодильники. І від цього вібрує вся будівля. Ось це якраз ці компресори стоять, по-видимому, щоб охолоджати вот эту камеру. І, опять же, чоловік живе на второму этажі, він не може там знаходитися, тому що там тепла немає, грибок з'їдає стіни.
До вирішення цієї справи Вадим Бойченко пообіцяв залучити міське та обласне управління поліції. Проти жителів хвилює ще одна проблема. Навколо їх будинку безліч торговельних павільйонів. У деяких цілодобово продають спиртне. За 2 роки судових процесів 10 об'єктів вже ліквідували. Міський голова запевняє, справу доведе до кінця. Да, к сожалению, нам придется давать им какие-то альтернативные куски, возможно, земли или еще что-то в рамках уже суда. Суд нам скажет, ну вы же все равно должны, потому что люди понесли ущерб. Пусть суд нам определит, что мы должны. Мы готовы на это, потому что наша задача расчистить сегодня проспекты и дать возможность, как вы правильно сказали, дышать просто. Забули про спокій і мешканці 31-го будинку на вулиці Грушевського. У них на цокольному поверсі спортивний клуб. И побоины отписывался, понятное дело. Вот. Весь упор в этих документах делается, типа это шум музыки. Но здесь надо смотреть в корень, не шум музыки. Нахождение спортзала с тяжелыми тренажерами, гири, гантели, там, штанги и так далее, он подразумевает повышенную вибрацию. А без шумка может только уменьшить что? Ну, распространение каких-нибудь акустических звуков. Вадим Бойченко доручив центральній адміністрації створити спеціальну комісію, зробити необхідні заміри рівня шуму і вирішити проблему. Зустрівся мер із представниками лялькового театру. Сьогодні цей заклад позбавлений обласного фінансування і потребує допомоги міста. Цього тижня міський голова відвідає його особисто. Олена Гнізділова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Забої, порізи, теплові та сонячні удари. У маріупольських водолазів-рятувальників щоденно роботи вдосталь. Головною причиною нещасних випадків на воді називають алкоголь. Тему безпеки на узбережжі продовжить наш кореспондент Вікторія Калашникова. Будівельні матеріали, де знайти, цілком безкоштовно, знають маріупольські водолази-рятувальники. Цеглу, скло, пляшки і ржавіокурі цвяхи знаходять водолази на морському дні, зокрема і навколо пірсів. На них попереджувальні написи великими літерами – стрибати заборонено. Та у відпочивальників щодо цього власна думка. Якщо скучно, то можна й попригати з чого-то. Данило прийшов на пляж з дідусем, пообіцяв йому, більше правила безпеки не порушуватиме, але продовжує пустувати. Данька обдурив діда. Я хитрий чоловік, так сказати. І таких хитрих стрибунців на пляжі вистачає. Проте рятувальники нагадують, такі забавки можуть призвести до трагедії, незважаючи на те, що регулярно чистять акваторію. Це за ніч. Тобто річ йде про що? Ми виборочну чистку 8 кілометрів пляжу в містах, де ночі могли щось набросати, чи в течение дня. Ми виходимо, обслідуємо, якщо є предмети, ми їх извлекаємо. В даному випадку извлекли тут, вокруг першого-второго волнореза. Хоча в суботу я з групою відрабатував до часу, тобто за 2 суток вже набросали. Водолази стверджують, особливу небезпеку становлять приховані предмети, непомітні під водою та закопані у піску. Достали кусок металу, обросший ракушками. Вот, тоже он торчал из-под песка. В момент прыжка кто-то мог и напороться, порезаться, поцарапаться об него. За статистикою рятувальників, 25% нещасних випадків на пляжах трапляються саме через пірнання в заборонених місцях та вночі. А головний каталізатор проблем – спиртне. Крім того, відпочивальникам з серцево-судинними захворюваннями не рекомендують перебувати на узбережжі без супроводу. Вікторія Калашникова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». Понад 14 мільйонів гривень на ремонт та більше 3 на онлайн-сервіси. Маріупольське територіальне медичне об'єднання «Здоров'я дитини та жінки» стрімко змінюється. Чим будуть дивувати майбутніх пацієнтів, побачила наша знімальна група. Ремонт у дитячій поліклініці ще триває. Маленькі пацієнти вже мріють про її відкриття. 7-річна Олеся хоче потрапити на прийом до доброго лікаря. Некоторі є злі, я бачу, але більше є добрі. Хотілося б займатися тим, щоб читати, та дітки не скучали. Дівчинка приїхала на лікування з тіткою Світланою з Луганська. Жінка розповідає, взимку вона привозила племінницю до кардіологічного відділення. Ремонт оцінила. Сподівається, що у дитячій консультативно-діагностичній поліклініці буде не гірше. Хочеться, щоб так візуально було все приємно, а не як раніше було.
страшно заходити і ходити по коридору. Ззовні будівля залишиться старою, а ось всередині – повне переутілення. Хол розширили, щоб матусі мали змогу залишати візочки, виконали й інші роботи. Ми утеплили повністю це здання, замінили повністю вікна, входну групу. Везде енергозберігаючі світильники. Також повністю в цьому здані поміняли всі сіті внутрішні. Це електричество, вода, каналізація, отоплення. Долучатимуть до співпраці вузьких спеціалістів з багатьох медичних вишів України. Напередодні вже два дитячі анестезіологи з Краматорська надіслали свої резюме. У нас маса обласних спеціалістів базується тут. Словом, всі консультативні, лічебні моменти тут будуть обслуговуватися, з всіх центрів. Чому ми говоримо? Є центр третій. От, наприклад, ми знаємо, що тут були і третій центр, і консультативна поліклініка. Тепер є можливість тут консультативно розмістити всі підрозділення. Одне з довгоочікуваних оновлень – електронний запис на прийом. Потрапити до лікаря можна буде легше та швидше, запевняє заступник міського голови Ксенія Сухова. Буде можливість записи через електронні системи, буде можливість прийти і записатися. Єдине, що буде чіткий календар, де людина зможе… Ми навіть хочемо зав'язатися на контактно-комунікаційний центр, щоб ще один канал записи був можливий. За цим закладом планують закріпити до 100 тисяч дітей. Валерія Семічихіна, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитись на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Позбутися страхів за допомогою творчості – арт-терапія – один із найдієвіших способів покращити психологічний стан дитини. А якщо створити комфортні умови для відпочинку, можна подолати навіть травму війни. Як це працює – розкажемо у сюжеті. Беремо деталь, накладаємо її на тканину, залишаючи місця для припусків на шві. Через творчість діти передають сильні емоції. Арт-терапія – один із найдієвіших способів поліпшити психологічний стан. Цей слон символізує мирне небо. Він такого ніжного голубого цвіту. Я соскучилась дуже сильно за мирним небом. У селищі Бахмутка, звідки родом 11-річна Віка, не тільки небо. Все сприймається геть інакше. Там постійно йдуть бої. І нам постійно видно то зарево, то щось ще, і у нас постійно в наші дома, або возле нас прилітають пулі і зриви, і дома у нас розрушаються ті, які строїли люди. Зрозуміти цей стан може тільки той, хто пережив щось подібне. Схожі долі об'єднують людей. У нього теж боязнь стрільби. Якщо другу потрібна допомога, йому потрібно обов'язково допомогти. Віка та Оля намагаються гуляти разом якомога більше. Удома такої можливості не мають. У нас просто нету куди виходити, тому що кожен день стріляють. Нас мами не пускають виходити гуляти. До Святогірська вони приїхали на два тижні. Путівки в табір отримали за програмою штабу Ріната Ахметова «Мирне літо дітям Донбасу». Поки між дітей ми знаходимося в безпеці. Побачити мирне небо і відпочити від війни цього року зможуть близько 500 дітей. Дякую дуже за таку можливість, що є такий чоловік на світі, який любить допомагати дорослим і дітям. Як Рінат Ахметов, я хотіла б теж допомагати людям. Тому що це добро, а добро завжди зло побіждає. У спокійній атмосфері проявляються приховані таланти. Віка, приміром, раніше ніколи не займалася спортом, а тепер рекордсменка. Віка! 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 Мені зараз дуже сильно болить кріпатура і дуже больно, але все одно я горда за себе. Я старалась. Її досягнення залишаться в книзі рекордів табору. Вона стала кращою в присіданнях і в прыжках на скакалці. Дівчинка дуже сподівається, що заряд енергії, який дістала цього літа, збережеться надовго. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв. Інформаційна програма «Дзеркало». Відсутність досвіду та низька зарплатня – основні перепони на кар'єрному шляху юнаків та дівчат. Ці питання обговорили на форумі «Бізнес-молодь. Ефект вау від співпраці». Його мета – посилити діалог між роботодавцями та тими, хто бажає працевлаштуватися. Чи вдалося дійти згоди, чула Валентина Чурікова. Ефект вау.
Навчитися самопрезентації та зрозуміти, як будувати кар'єру. З такою метою прийшов на форум студент Маріупольського державного університету Сергій Яровий. Третьокурсник вчиться на еколога. Вважає, ця професія серед найбільш затребуваних у нашому регіоні. В регионе востребованы именно в Донецком регионе рабочие профессии. Как правило, они до сих пор нуждаются, особенно предприятия нуждаются в сварщиках. Очень будут востребованы IT-специальности, связанные с программированием. Думаю, что на данный момент востребованы будут специалисты-экологи. Після навчання Сергій планує працювати у рідному місті. Водночас багато молодих людей шукають роботу за кордоном, розповідає директорка обласного центру зайнятості. Там зарплата вища. Отже, місцеві компанії для залучення молодих кадрів змушені переглядати свої бюджети, каже Валентина Рибалко. Полгода назад средняя зарплата на вакансиях, которые заявлены в службе занятости, была около 4 тысяч, то сегодня она приближается к 7. Вот этот диалог уже происходит. Такі зустрічі вже відбулися майже у 10 містах України. Унаслідок, стверджують організатори форуму, компанії отримують перспективних фахівців, а молодь, як мінімум, корисні навички. Як написати резюме, як підготуватися до співбесіди, які конкретні кроки потрібні для того, щоб молода людина могла потрапити і бути впевненою в своєму досвіді, чесно розказати про свій якийсь досвід і отримати бажану роботу. Український пакт заради молоді 2020. Підпис на цьому документі означає, роботодавець готовий брати студентів до себе на стажування, бо і сам у цьому зацікавлений. Спектр предоставляемых профессий и услуг, которые востребованы сегодня в нашей отрасли, они начинаются от механизатора и до специалистов IT-технологий. Я думаю, на этом мы не останавливаемся. Переліки з контактами роботодавців, що чекають на молодих фахівців, можна переглянути на сайті Мінмолодьспорту України. Після форуму в Маріуполі він зросте щонайменше на 5 позицій. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало». Плануйте поїздки заздалегідь, рекомендують транспортники жителям Лівобережного району. Через роботи міськводоканалу перекриють рух транспорту на вулиці Пашковського між вулицею Українського козацтва та провулком Київським. Тимчасові незручності триватимуть з 8 години вечора 25 липня до 18.27, повідомляє прес-служба міської ради. Високі трампліни, круті повороти і швидкісні спуски. У Маріуполі пройшли змагання з даунхілу. Велогонщики-екстремали боролися за медалі третього етапу Кубка України. Велогонщики з 9 міст взяли участь у третьому етапі Кубка України з міні-даунхілу. У центрі уваги цінувальників екстремального спорту – Приморський парк. Перед стартом змагань фахівці оцінюють шанси маріупольців. Є у нас Бородін Олексій, який один із майбутніх чемпіонів. Після травми відновився і хоче участвувати і займати місця. Є ще у нас Олексій. Називаємо ми його Твістом, теж буде в учасниках боротися за перше місце. Анатолій Янков приїхав поборотися за нагороду з Миколаєва. Після пробних спусків коментує стан траси. Немножко сухо, траса цікава, доволі складна, але сухий ґрунт намного ускладнюється. Настя Махлярчук – єдина дівчина, яка брала участь в цих змаганнях. У Києві вона працює фотомоделлю. Стверджує, брак екстриму на роботі компенсує адреналіном від швидкісних спусків на гірському велосипеді. Просто екстрим, адреналін, це кайф, це... Я не знаю даже, как передать это словами. Вот вроде оно страшно, но когда ты пролетаешь какую-то тему, ту же самую дропчик, контур-уклон, и то, что ты боялся проехать, и в конце концов ты это делаешь, ты чувствуешь нереальное ощущение, ты испытываешь кайф, и ты вот получаешь наслаждение от того, что ты делаешь. Переможців та призерів визначали у 4 категоріях. Найбільше нагород, 5 медалей, завоювали запорожці. Маріупольці Іван Грусаков і Станіслав Перевозников стали бронзовими призерами. Борис Яковенко, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало».
На черговий матч до Швеції футболісти Маріуполя у першій зустрічі другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи зіграють з клубом «Юргорден», 11-кратним чемпіонами своєї країни. Минулого року вони завоювали бронзу. Поєдинок пройде 26 липня у Стокгольмі. Напередодні від'їзду головний тренер маріупольців Олександр Бабич розповів про сильні та слабкі сторони противника. Однозначно усилення у команди суперника, опитними футболістами. Подписали не плюс. Есть свои проблемы. Мы видим, что они играют их основной нападающий, но получил он травму в контрольной игре. Команда играет по схеме 4-4-2. В принципе, такой футбол силовой. Ну, как я и говорил раньше, будет интересно с ними сыграть. Постараемся обратить внимание на сильные, но и на слабые стороны. На сьогодні це остання інформація. Залишайтеся з нами. Ми бажаємо вам тільки позитивних новин.